Добрий день, друзі. Ось у мене такий старенький ноутбук. Марка його така. І що хотів розповісти? Ось бачите, оце, отут дата, точніше, години і дата в нижньому правому куті. Так ось оце дата. Початку час, години стали не то, пока хвилини збився час, дата. Потихеньку, а потім інтернет перестав працювати, стало глючити цей ноутбук. І я зрозумів, що сіла батарейка та, що на біосі. Запитує. І що я зробив? Зараз покажу. Ось задня ця сторона ноутбука. Бік цей. І я отут у мене таблетка, отут вона стояла. Ось вона. Зараз. Ось тут стояла таблетка ця. Батарейка ця. 3 вольта. А у мене її не було, і я раді експерименту, я ж кажу, ноутбук старий, із цієї сигарети електронної, ось, акумулятор. Я його поставив, вже працює без проблем. Місяців, мабуть, 5 вже. Подивимось, скільки буде ще працювати. Ну, все, дата, все. BIOS працює гарно, нічого не гріється, не знаю. Ну, працює комп'ютер, одним словом. Так що ось так. Я, щоб вийшов з цієї ситуації. Не знаю, наскільки ці акумулятори фати. Ну, я думаю, надовго. Так що ось така, так я вирішив проблему. З батарейкою цією. Ось так.